рішення неоднозначне було прийнято працівниками департаменту місто житлово-комунального господарства. Я вже наслухався і від водіїв таксі, від мешканців міста, від інших водіїв. Справа в тому, що дана розмітка була нанесена відповідності до СТУ і правил дорожнього руху. Сьогодні збиралася робоча група для того, щоб вирішити це питання. Певне рішення вони згоди не дійшли. З одного боку, це відповідає правилам дорожнього руху і в випадку там якихось аварійних інших ситуацій. Якщо ця розмітка буде нанесена неправильно, то відповідати будуть комунальні служби. У нас є прецеденти, коли водії вже відшкодовували вартість нанесених збитків. З іншого боку, є певні традиції, певні зручності для громадян, тому я вольовим рішенням дав вказівку до кінця наступного дня розробити план заходів. Це стосується деяких вулиць, там вже є вирішення, тому що це перехрестя насправді, а не заїзди у двори. Це стосується вулиці Нововінницької, там ця ситуація буде виправлена. І по інших, скажімо так, вулицях також будуть шукати якісь компромісні рішення, які би відповідали правилам дорожнього руху, адже правила чітко говорять, що при наявності 4 полос в обох напрямках має бути розділена сплошною лінією.